Ну, пішли ми. Ну, паради. Так, найбися ще дако прикапчав. Найбися ще дако прикапчав. Та було б ще ліпше. Файний низький день. Тепло, бивим вонка. Там поранно. Так, ну та що. Так, та що, йдемо на авто. Низьке то. Чи знаєте, великий праздник у мене. Ну, то не низьке, то було насправді позавчора. Руно гід цьому каналові. І то не просто так. То ми мали... Та нормально, нормально. Нормально стоїть. Йой. Ось сте не мали відійти раз. А ну, момент. Дораз, чекайте. Дораз. Тако би знав, що так все стане. Ну, фунгуй. Сяк. Добре. Так, ні, все можеш маленько перечинити. А кіть у чатові будуть щось добре писати. Я знав, як це можу учинити. Це можу учинити сяк. Сяк. І нікому не буде мішати. Айно. Так, ми сме тут маленько далеко відійшли від нашого плана. Ні, возик ми треба. Діамантовий чекан мені треба буде. Ми сме маленько відійшли від нашого плана. Треба нам буде далі класти штреку. Ще б тямив, куди б то все склав. Все ми треба буде, і все ми треба буде. І пінці чеканами з собою доста буде одного. Ну, не знаю, це встиг їм повісти чи ні. Будемо низько далі класти штреку до спауна. Та й буде у нас усе добрі. А дем дів штреку? Більше той знає. А, знав, видав їм дома лише. Та повеземося думі. Ну. Здорово, Марку. Як ся маєш? Розказуй. Ой, пишуть нам чатове. Щось. Йдемо далі. Тут у нас вже файно все фунгує. Все супер, ти як? Та добрі, видиш, бавимо. Далі будемо низько далі класти штреку. Мали би ми до спауна супокійненько низько дійти. День, правда, мало чудний. Окей. А, нас троє на серверові. Ще й Лазорік бавить, слухайте. Інтересно, це він кладе штреку? О, треба поникати. Момент, я лише кукну на карту. Штко де? А, Лазорік у себе вдома, там на своїх островах. Добрі. Чого чудний день, бо... Як ти поїсти? Та навіть не день, цілий виходний. Утік від нас один мацур, насправді. Та... Глядаємо його. Ходимо кожен день поночі гуйкаємо. Уж десь я стратив. Такое, коротше, такое. Могло бути ліпше.
всю книжку, не дай біг, профітькати. Ліпше й спрятати в ендерладу. Бо вже мені таке ставало, що... Книжку на забаяння на фортуну треба спрятати. А, буде голодний, сам се верне. Це не таке, і це хижній Мацур, розумієш? Він виріс на квартирі. Цей Мацур виріс на квартирі, причому не у мене тут, а й на 9-му етажі. Він домак не був навчений на вулицю. Він почав ходити на вулицю вже лиш туйки. У п'ятницю вночі пішов гуляти, так і все. Та й не вернувся. Ну. А ми раз низько штреку будемо класти. Так. Тут маленько вже дочинив, поклавим 2 туті. Ту електроштрека є набила. Та була така проблема, що кітіти вити горі з берега в долину, та дуже сильно розганять, та єдної електроштреки сьогодні виключеної було мало. Та він це не спирав і йшов далі. Тепер їм поклав 2 та нормально тормозить. Іга! Пішли ми. Та, надіюся раз. Дякую. Но. Так. Ну, доки ті ми там доклали. Дізнавимося, що це тут за статуя така. Показалося, ото Томаш построїв, бо не знав, куди зверечі каміння. Цикий він ландшафтний архітектор. Йой, та це вже дорослий. Кампець. Щось їм не доникав. А яся лиш привіз. Класти штреку. Ну так і так, то знаєте що, то можемо прогулятися до спауна, та там переспати. О, доскочив. Супер. Бо того разу не доскочив. Ото вже спати треба. А то я можу то-то. Йой. Бося лиш той ніякий чорт не заспавнив. Ну, та спиме це як? О, добрі. Ну, та вертаємося геть, не треба вже йти на спаун. Ну, я думав, що кітькось не напостили. Та-та-та. Думаємо, що когось не напостили, може, та я ляжу, ні? Так, як би... Треба туди гет вилізти. Авать, ні, я... Докладу раз ту опору, котру планував. Сяк. Добрі. Так, той видав такий буде ще на розгон. Десь. Іпін на угловий очі не буду класти. Треба поникати, що в нього там вже є. Півниця низько мала би бути, бо ситуація така, штрекися обстало немного. Ну, видиш, тут промінь гінде, ото вже спаун. Значить, фактично до спауна нам тут достроїти обсталося дораз ніч. Все ми дуже щиковненько зробимо. А далі пак ще переключимо і на півницю. Та й я все так думав, ми низько всячиного встигнемо забавити, застрімити, бо часу маємо. Та й праздник як-не-як. 1 рочок. Не знаю, це ти не заставишся, Марку? Дайте йому погарвина. Євня чай! То-то. Марку, ти не застав видав перві стріми, ні? Котрі в нього були з Скайрімом. Ото був гися каже крінге.
Я тоді ще не дуже знав, як Twitch студія фунгує. Була в ній ще така смішна камера розтягнута, знаєш, у цьому маленькому квадратику, і було видко дораз півхижі. Ну, бо не знаємо то наштимувати. Добре, значить там ускоряк, туй ускоряк. Та мені вже то далі і не треба класти. А ну, як далеко є? Та туди можеш туй покласти. Ага, спонсор нашої штреки Іван Бережник. Іван Бережник, желізо недорого. То вже однужній мем цього сервера, бо насправді а чи 2/3 желіза, котре було вихосновано на цю штреку, та Бережник дав. Каміння я збирав. 9 квітня підписався. І з 9 апреля прийшло насправді много часу. Бо перший стрім був 11 новембра. 11 новембра було ровно 10 годин тому Скайрімові. Та за ось ми бавили Скайрім. То був великий праздник. Так, тут ми вже так над водою. Та тут бом ударив опори. Ні, мало майдали. А тут десь. Сяк. Китусь ми над тим. Йой. Тусь ми ровно над тим. Айно, значить, туйка. Туйка. Та й там. Сяк. Сяк буде мало бути, ні? Ну добрі. Руненько. Обо визирало мало реалістично, знаєш, то... Вітаю в щастя, здоров'я, много плодовитих стрімерських годів. Красно дякую, то насправді великий праздник. Дуже великий. Бо то аж гід. А ця кіть полечити кілька годин їм настрімив. Йой-йой. А я дека знайшов їм був сервіс, де можна насправді поникати, кілько я настрімив. І там оказалося, ось більшу частину годин стріма, ото був Frostpunk. Я думав, аж півниця. А ні, я Frostpunk намного більше настрімив. Хоч я то насправді почти не тямлю. Тот Frostpunk був насправді дуже тяжкий. Мені перший час. Я з такими менеджерами ще не дуже знав. Купив їм ще RimWorld. Ото теж пак будемо бавити. Низько не знав, це застане нам часу епід на RimWorld, або я його видів пару раз на стрімах, він такий атмосферний і дуже інтересний. Що, польський тяламле? Ти сидиш тепер польську бесіду учиш, це що? Видите там під водою якийсь чудний канал? Я думав, що то Nord Stream. Оказалося, ні. Оказалося, що тут уже на серверові є своє метро. Правда, лише є навідка поміж двома станціями. І я поникав, як воно там одну возирати. Я порозумів, що я не хочу тому метрові прикапчувати. Наша доправа желізний путь до лучних квадратів. Ми будемо окремо від метра, бо нам ся то не любить. Так, туйка туди будемо класти туту. Туй, а там то. Так, надіюся, я вгадав із тим. Ні? Айно. Має бути добрі. Ой, там в чаті щось писали мені. Ще й Слава прийшов. А десь язик переключити. Так. Добре, як їм файно вгадав. Ну, все, супер. Ми дібрали до другого берега. Дібрались ми до другого берега.
Ага, Лазорик теж кладе тунель на штреку. Лише у нього штрека буде много інтересна. Ото фактично буде продовження тої відки. Знаєте, там розвилка була. Треба зробити, аби пивниця була на першому місці. Та треба і туди ще й бавити мало. Аби півниця була на першому місці, то треба і бавити. Хоч мені насправді відділо, що я півницю маю много бавив. Так. Тут би вже треба помали штреку саму класти, бо я не встигав. Ну, кіть знаєте, там розвилка, що клавим. Там розвилка, котру Лазорі клав, та вона якраз якраз буде йти туди до Лазоріка. Він дуже-дуже-дуже далеко жиє. Він так далеко жиє, він, коротше, хотів у джунглі йти. Він коли перший раз зайшов на сервер, то він повів, туй мені дали координати повезення у джунглі. То що, сіли ми в лодьку, та пішли ми глядати тут його джунглі. Господичку, то так далеко. Тось ми плили туди, а ще й 3 н. 3 ігрові дни. Та видите, він тут вже поклав всю розвилку. Правда, вона не дуже понятно, як воно робить. Ось із спауна туди можеш піти, а витці туди не можеш піти. Я, коротше, не знав, як то можеш підштимувати. Смисл у тому, воно має якось робити. Витціть можешся вибрати туди далі. Кіть помните, на передущому стріму тут була просто така стріла у воздух, без опор, без нич. Він тепер тут вже маленько привів порядок, тепер воно уся штрека мало має однаково зирати. Воно все так файненько. Та там... Йой! Так, маленькому упав. Та там, коротше, мож... І це тепер буде великий спойлер. Там штрека буде йти під водою у тунелеве із скла. Нє? Сила. Йдемо поникаємо, доки тюнду клава, далися вернемо нашів. Іга! Це інтерес... Що? Frostpunk, не помню, хочу її потягнути... аж польську хочу потягнути до порядку. На ухо гибо розумів, а на текстові говоріння доста піло. Ортографія в них доста... І все що таке? Він просто крюзі ялинку построїв туди. Ні, воно все файно. І все паранно. Айбо крюзі ялинку. Серйозно, Лазорік, ти нас никаш. Це... фірма не одобряє. Класний заход. Воно так буде під водою. Так, все вже вечоріється. Спати я, ясне діло, ніде тут не можу. Тут і портал міг бути. Де тут? Треба спати. Руснацька секвоя, яка? Пуста унну? Це що? Це інтересує мене історія консолів. Не знав навіть, що ти оповісти. Яка історія? У мене із такого було лише Денді. То було не моє, фактично. Спати ко буде. Всі поставали в АФК, такі шиковняки, ні? Я не можу. Порядок. Так. Було у мене Денді. Бавив він перший PlayStation. Айбо якась майвелика історія того... Я ся тим нігде аж дуже сильно не інтересував, не знав, що ти поїсти. Слухайте, а Лазорік доста парано вчинив. Той мися лише не любить, що він ту штреку поклав на землю, а не на цеглі. То пак треба буде переробити. Я то можу пак і сам перечинити. Бо там є ще один дараб штрек від спауна.
А тепер якраз туди. Оп. Оп, все. Все, добрі. Ну, там є якраз дараб-штреки від спауна до загруні, там вона теж много де йде по траві, та й дуже цяко-сяко скаче. Там теж я планую порядок маю навести. Так, є файна книга, ігрові консолі 2.0, історія в фотографіях від Atari до Xbox. Тебе була Sega Mega Drive? Вау, ну то ти богач. Сингентиш. Sega Mega Drive то дуже серйозна машина була. Причому без фіглів. Никав я на цей сервер і споминав, як у мене в самобавці, ми теж бавились ми самобавку. Та у мене там просто якийсь едемський сад. У мене там тільки всякої худобини бігало кругом мене нараз, що кільби я там ненароком умер, та мала би бути така ганьба. Так, якось то треба мені покласти так, аби ми було майстично. Прості факлі, чи мені раз не треба. Возик мися може ще пригодити. Ну, що пишеш? Недовго бавився, бо скотина згоріла. Шкода, шкода, шкода. Так, ту його можеш ще зарядити. Достамо буде очей. Ану. Най попробую, чи він дотягне. А, та точно доста буде. Тут 2 метри. Я щось аж дуже переживав. Ну. А туй через міст би файно перейшло, та ще туй покладемо один. І взагалі буде паранно. Такий домак. Є! Туди хустовий треба буде. А, ви не знаєте, тут ще буде копія Хуського замка, котра насправді буде не копія Хуського замка, або там буде штація. Ще одна. Ого, щось ця штрека на скоренько кінчать. Та мені не застане, треба буде піти ще зробити. Бо я справді мало взяв, я взяв кілько. 2 стаки штреки. Щось не фонтан, я то приладився на стрім. Так. Туйки вже можемо гіпотетично йти далі. Так, то китайська копія була, ага. Ну, у нас того добра було повно. Я і за китайські копії кажу. Бо то дорогое було. Сеговські були намного майдорогі. І Денді не просто так мало такий успіх, бо... Та Денді теж то були в основному всякі такі хотяки. Не знав, це були подробки, це були по-справдішні, бо вони всі були якісь такі накопаскунні. Всі Денді, які я бачив. Сам кой бавиш та фурт біжиш глядати село, бо всіх обокрасти. Ну, сякий, значить, челянник, ні? Сякий, значить, челянник. А я нет.
Я тую людини краду. Більше того, ну добре. Один раз йому крав. Я ся признав, я на минулому стрімові, який сам бавив, та пішов йому в село, украємо в одних 5 буль. А знаєте чого? Бо там не можна було ніч купити. У них село самих лодарів. У них не є ні одного фермера. Я йому чинив фермера, а в нього ніч не може нормального купити було. Так, а ну, як воно у нас ото озирати? Доста не піло, не? Так, треба придумати, де тут буде штація. Якусь тут воду розоляв? Щось це за болото. У мене і не є відра, бо забрати. Якусь просто вчинив болото. Ну, я вам кажу. І це має бути штація. Це я не порозумів. Тут щось долі є? Ну я не знав, це то буде парувати, бо штація була у ямі. Ну, то вже як собі придумати Стас. Це буде його штація, най собі кладе яку хоче. Я покладу туди штреку досить, та й далі. А там вже буде видко. Ну, найлиш кукну на минутку на карту, як воно там визирати. Угу, ну. Так і я дотягну досить, а туди там до того болота, і там у долину та якраз буде. Добре. Добре. То буде якраз. Так, що там пишете? Тепер глядав точну назву приставки. Та й тепер можеш купити Sega за 650 гривень. А, за 650 гривень то видав буде така дуже красна Sega. Так. Я гиби не планував, як я часто буду класти опори. Так, на око все роблю. Дуже все роблю на око. Це що був за звук? Такий гиби тут десь скелетон. Чули сте? Це мені ся причувати. Даути... Що? Даути задрі картриджі у Денді? Або є один нюанс. Який нюанс? Продаути Сегу, а даути днів картриджі Денді, це що? А ми по висоті якраз іще попадаємо. Так, аж і не треба нам буде то-то. Може треба буде ще одну опору десь тут перед цим покласти. Бо май файно визирало. Я знав, що я тут його несе просто у воздусі настроїти, бо воно ся мені туди не буде любити. А головне, би ся любило, ні? Йой. Фуй. Тут ко такий. Хоч ми штреку поламати? Паскудота една. Ну. Сяк. Татуй видав, покладемо таку опору. І ось це вже вечоріє зась. Ні? Айно, сонце вже заходить потихо. Так. Кампець. В момент, коли мені вповіли, що я можу оцяк зажати Shift, та я не впаду з блока, і це домак поміняло то, як я бавлю Майнкрафт. Я почав строїти в рази майщиковно, я вам кажу. Так. О, і Політушка, здоров! А ми тут вже докладуємо штреку. Видиш? Яке воно смішне там з тими прапорами. Як ся маєш? Я там на карті відео у тебе кампець там уже понастроїв. Я раз не дуже розумів, що ти там хочеш. У тебе там вже якісь автоматичні ферми усього на світі суть, ні?
Так, як ото епоха Денді прийшла? Що ти таке дурное говориш? Неправда. Денді нігде не постаріє. Закід же ММ, закід живуть люди, які там будуть бавити контру, тих коропань щось б'ють. То був такий гіт, я тобі кажу. Інтересна тут платформа вчинена, ні? Така, платформа, хіба. Що з неї можеш ступити із цих кам'яних плит. Класно, може пак буде і таку вчинити собі. Ну. Ферма желіза, скелетів і людей. Ферма людей. Ти вже таге Юрко, в нього Аддика теж там наплодилося. Тут відео, що вчинив він просто у себе у двірці. Кілько було міста, понакладував постель, і люди почалися плодити. Смішний. Ну, тут закінчать спаун, ясно. Я на спауні не буду годен строїти. Я на спауні не буду. Никите, як їм файно попав з висотою. Я то не нароком. Ну, так. Ну, так, сяк. І в того боку. Ні? А він собі вже штацію учинить, яку буде хотіти. Так, а тут треба нам буде маленько догорі закрятати. Та сякий будемо йти по прямій лінії. Я ще не на спауні. Айно, я ще не на спауні, все окреме. Добре. Сюди. І десь коло того болота закрятаємо. Ну, сяк буде добрі. Сяк буде добрі. У тебе не така, у мене незручно виїжджають на вагонетці. Штампуєш їх там, да, як це що? Ну що не в тебе на вагонетці? Так, слідуюча ферма буде велика і буде приносити много ресурсів. Я не знав. Я тоді, коли відео був, коли ти стрімив, та там було... Чекай, що ти стрімив? Ти стрімив Майнкрафт. Взривав раз копію Кремля, а далі щось там робив. Чекай, найся нагадав. Далі мені робив екскурсію по-своєму. То у тебе там була ферма желіза, ферма золота, у тебе там якось тут фраси умирали, із них то все сипало, воно автоматично переплавляло в золоті злитки. Чесно, я в шокові. Я дотепер став в шокові, я не знаю, як то все чинити. Там була якась дуже хитра система. Так, тут нам треба буде на возвишення мало вийти. Або навіть верх всього. Значить так. Ось ми з тим руно били. Так, тут 1, 2, 3. На 3 блоки. Ось ми з цим били руно. Десь сяк. А, воно вже десь так і є. Ні? Воно вже руно з цим. Туди сяк просто і кладу далі. А чи й так? Ні? Господи. Вас їм туй не чекав, айбо кітісти вже прийшли. Та пойте поприказуємо. Ну, тепер буде битка. Ха! А! А! Вони в мене стріляють. Капець вони шиковний. Ой!
Я їх перебив! Я їх побив усіх сам! Никайте! Хе-хе! Так, там де. О, прапор. Все в колекцію піде. Так, молочко. Никайте, в мене стріла у голові. Який симпатюля, ну. Так. Треба випити молочка. І все буде добрі. А, ну ти теж мав стрілу в голові, правда? Господичку, і політушка, кілько ти понаписував? Я в шокові, ти так і я. Я собі зняв реплей за свої ферми, виживання на сервері. Ага. Угу. Зняв весь реплей того, що туй на серверові сьому чиниш. На сьому серверові. Нико тобі не продав слайм. Угу. Ну все, видиш, я випив молоко. Слайм я би тобі продав, або кажу, ти в мене маленько. У мене його дуже-дуже немного. Та то тобі буде дорого. Як я його тобі буду продавати. Бо я не знав, як тот слайм може автоматично фармити. Ушиток тот слайм, тут і смолі, котрівня суд. Ото все було найдено під землею. Ото тут іся великі бамбулі убивали вручну, так і я, але цих тепер убивав. Ото. Ніякої автоматизації, тут ушитко хардкорно. Ага. Тут теж є реплей. В смислі, де туй? Малом тебе не порозумів. На нашому сервері. А, ось ти вже зняв то, що ти бавив, айно? О, я ще й самостріл знайшов. Класно. Інтересно, тут пише на бій стріла, а в лукові не пише. Значить, його теоретично можеш не лише стрілами заряджати, а чимось другим. Можеш заряджати його точку. Це як? Я не знаю, як тут фунгувати має. Так. Ботами? Коли прийду до тебе за металом, треба обось був вдома. Я до тебе домі без твого відома йти не буду. Такоється недобрі гонно кінчити. У мене, кой були пару раз без мого відома, мені це то дуже не полюбило. Так. Йой, я вам не розказував. Я бавив іще самобавку без вас. Я був на у своєму маленькому світові, де вас не є. Думав, іду дораз, позбирав ресурси маленько, нарубав дров, бо не було пак такого, що я зайшов на стріми з вами, і я півстріма просто рубав дерева. Ото, не дуже інтересно. І то й началося, господичку, єдні фраси за мною біжать, другі. Далем послухав Юрката, не лягав спати, пішовся з ними бити. І знаєте що? Оказалося, то дуже-дуже даже вигодно. У мене тепер є вшитко, що мені треба. Я знайшов собі нитку, яку мені так сильно треба було на лук. Треба було просто вбивати много пауків. Так що, Юрку Кітняникаш, знай. Правду сказав. Всяк.
Добрім подумав. А, ну, добрі. Так, це вже get niche. Ой. Кіть уже таке діло там можу і сесею постіль лячи. Так, що там пише нам і політушка? Ану. А, кажи, коли я зайду і укажеш, щось зробив. Ти що ще плануєш? То би було класно, знаєш, як зробити, бо у нас туди був якийсь сполочний стрім. А вать убись ми разом стрімили, а вать кіть так робити. А вать убись ми разом стрімили, а вать... Добре, кладу, добре. А вать убись я хоч на голосовий чат прикапчав. Так буде мені інтересно. Так. Ну, і сесесь ми вже почти доклали каркас. А от сіть туди. Ні, треба ще маленько. Обось атаку і на воді розвертав. Десь туй туди. Ні? Ні, ще пару. Два. Ну, значить буде туй. Просто там, тут і дерева на спавні, я їх не хочу кивати. Я би хотів туди, бо він так і сюди заходив. Ні, я не кажу низько, навіть ліпше не низько, бо видиш, я низько зайнятий цим окремим проєктом, то ліпше другий раз вчинити. Требася буде договорити наперед. Ну, ще й, ну, 20 вже буде добрі. У нас раз лише в Телеграмові, або можу вчинити і Discord, то треба просто запланувати. А ну, добрі кладу. А чи й добрі? Можу вчинити Discord, або то вже видав буде мій Discord якийсь. Я ще свій сервер в Discordові не чинив. Не знав, як то функує, що мені там треба. Так, там зараз уже зачнеться спаун, я там не буду годин строїти. Та докінчити відку вже буде мусити пак Петро, як прийде. Сяк. Сяк, ту я чи покладемо ще туті. Опору, і буде файно, і буде спуск. Пара кліків, та й у тебе сервер у Діскордові. Ну, супер. Та значить учиниться. Ну, вже не низько. Уже не низько. Так, а ну. Туй, значить. Значить, туй, та й туй, так? Має бути сяк. Доста високо получилося. Ну, парада. А оціть уже у долину требася спускати. Юй, який парадний міст, никайте. Шкода ж він тут не один, а цяк має руно завертати. Ну. А тепер оці треба да, як у долину то класти. Як би то було. Якби я то вчинив, бимся не розбив. У мене якраз обстало 2 стака кам'яної цегли сиї. О, в мене є глина, я си можу поподкладувати. А, тямиш на минулому стрімові, туди дав їм ти глину, убись себе пут садив, та убись доклав там. То думав, що треба всього глину закласти. Ну. Так. Туди сяк. Ой, ні, що чинь? Сись там уже не треба було.
Так. Туди сись долі. Туй. Сяк. Сяк. А ну, нормально буде визирати? Нормально буде визирати, якраз. Туди сись, сись. Сись, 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 сись. Так. Так, так. Та й все, сюди прямо. Йой, все. Туйся спаун зачинить. А тут воно буде йти з цього бока. О, інтересно, а мені спалило блок. Ні, мені його вернуло, добре. З кимся він здоровкат? О, найкарту поникав. Ну, я поклав штреку руненько, так і собі планував. Файно. Добре. А, ото і політ зайшов на сервер. Ну, та виціть сюди уже Петро найді кладує сам. Файно буде. Ну, а ми йдемо штреку класти саму. Нам треба ще 1 мільйон колій. Це тут не мало бути. Ну, каркас штреки бодай буде визирати однаково у всіх. Тут йому треба опору. Оцяк, бо було ясно, на чому він це держить. Я не люблю, коли воно нелогічно. Так. Добре. Тепер все треба вертати get to the dummy. Ну, не dummy, а й поникати це явня дома штрека. А ні, нам сюди буде найблизько туди. Ідемо? Ну, а Зайсем казав, ж видите, тут кидали штрека йде просто по землі, а я їх хочу пустити по такі самі, по таким самим тиглам, бо воно все да, як, ну, має однаково зрало. Та й навіть тую загруні у мене много штреки на простому каміньові стоїть, бо я там переробляв дещо. Ото теж треба буде перечинити. Гінде, видите, на простому тому бурговчакові нарінче фактично. Фактично на ріни. Це теж треба буде перечинити на нормальної кам'яної цегли. Так. Штація загрунь. Не досягло. Ну, вже як є. Так, ідемо дораз туди ще провідаємо Лазоріка, що він там робить. Може вчув, що розказував, та нормально зотне ялинку. Бо то та сигіняшна смерека там мається. Труй треба вилізти. Тут у нас були матеріали на штреку. Кам'яного цигля. А, вже і не треба брати насправді кам'яної цигля. То вже піде пак туди. Треба ми туди начинити ще самої колії. Сяк, не? Де ми були палички? Сяк, айно? Сяк.
Уже мало має. Доста ми буде. Гонно бути вже доста. Раз лишу туй. Ой, то вже зась вечоріє. Штація Бережникове газдівство. Розказуйте, що сте чинили доброго в цю неділю Божу. Це були сте у церкві низько? Я не був. Не знав, це має бути ганьба. А тільки є церква, можемо в неї піти. Там, правда, не є священника. Іха! Ну, а я вам мушу нагадати, ось спонсор нашої штреки Бережник Іван. Бережник Іван. Желізо недорого. Йой, а що лишив їм? А, кочієм лишив там. Йой, нас онь п'ятеро на стрімові. Читаво. А чого не у того бока йдеш? Нам у того бока. Ну, йдемо докладувати далі. Так, тут десь лазорик був. Не поняв. Що там включено було? Я щось прогавив. Не дуникавим, ні? Мене мало затормозити. Це може лазорик там нахімічив. Так, у нас зась смерть на серверові. Ну, вже колія переходить супокійну ріку. І не стає. Мой діамант. Ну, сигіняшний. Так, мені це не дуже треба. Ну, і все ми треба. Так. Значить, там у нас ускорятор. Та треба нам ще один буферний десь туди. 21 штука діамантів. Йой-йой, сигіняшний. Щось воно не кладе так файно за шором. Я собі то напланував. Цяк. Пропускати пораз. Може то сяк треба задумити. Йой. Не туй, а туй. То мало страшно задумити. Правило баньомайстровання номер 1. Не копати путься. Добрі каже. Ту із ним мушуся абсолютно согласити. Так. Значить, ні. Туди можемо термостат придумати. Кнопку треба було вчинити, забавим. Ну, не бай. Так, все ще верну з цим. А туди таку розгоночну. Що це був за звук?
Ну, і це Стас тільки пробує класти Хуський замок. Дуже часто нас просить, бо ми всі прикапчали Тхустови, не знав на що. Бо і замка в нього ще не є, що мені може бути інтересно тільки. Ну, є в нього чолений палац. Це сила. У мене чоленого палацу такого не є. А я це не дуже розумів, що. Якісь поршні? Айно, вони мають щось піднімати. Лава? Класно. Ну, добре. У нас низька друга місія. Зась поршні. То десь подо мною? Так і подо мною. А, точно. Знаєте чого? Там то чути. Туйка був берег, оцякий, а він то землю просто оцяк єдним шаром замурував. То там тепер подо мною спавняться зомбі, бо там темно та й міста много. Сигіняшні. Їх навіть нікому вбити. Всяк буде добрі. Ну, а туйка має бути дгорі. Айно. Або би той файно йшло дгорі, та треба нам його розогнати. Сяк. А чи єдного би мало бути доста? А ну, поникаємо. Попробуємо, чи воно зафунгує. Уже мся напудуєш хозиків не взяв. Якраз. Якраз файно, хоч Мош видав ще туйка докласти. Але туй десь. Бо має плавно було, бо так ми се виде, то що він туй вилізе, то туй се мало затормозить, а досить доки дійде, то буде йому тяжко. Угу. Капець, Майнкрафт так затягать, ви б знали. І ту йому скорости даме. Так, як сисю лінку докладемо, та підемося ще провеземо, поникаємо, як воно все цілком розірать. Туй би теж не похибіла. Так, де туй? Це лиш зачаток великої штреки, яка у нас буде, ви сте знали. У нас великі плани розширятися. Ну, і пен штреку. Бо подекотрі люди на серверові живуть дуже далеко. І ой. Ну, tu його маєш. Треба ми верштак. Кінчилася в нього штрека. А, той капіцько це обстало. Думаю, може доста. За острів ніч не чути. Никавим якраз пару днів назад у Стімові аж не є того. Не є на спавні верштака нагоду? Мав би бути, ні? Є. Добре. Що б хотів казати? Острів, айно.
П'ята бета ще не вийшла. Це 100%. Коли вийде, не знаю. Тарас, чекаємо. Не можу вас зорієнтувати. Я б уже і сам бавив, чесно. Там много інтересних апдейтів мало бути. Бавка крута. Мені ця острів дуже полюбив. Я б радий, бо тут фунгувало далі. Так. Туйка у нас туди буде. Ацякий. Ісяк. Ісяк. Ультраскоросна електроколія. Ну, а тут теж вбивно йшло дгорі, та треба буде. Це вже нічайно. Це вже можете спати. Чого воно пише сукутіться? Бо поза спауном гониться спаунити всякі фраси недобрі. Ні. Требася сокотити. Все треба сокотити, який виходиш із спауна, та ще май. Обойзна. Все, виспались мися? Виспались мися. Штрекайся вчинило руненько. Добре, туди видав. Де б ми тут оклали? Туйка видав. Та й туй такий нараз. Та й ще треба буде. Десь туй може. Так. О, бережник прикапчався. А ну, це доста буде. Парада. Все, і пішли ми. Юй, тепер довеземося. Айно. Спавну то safe space, я так розумів. Там не можна ніч строїти, і там, так си думав, має бути вшитко в порядку. Ну, а це буде штація туйка, штація хуст. Я її, правда, ще не бачив, яка вона буде, то Стас буде класти. Сказав, що він на такий мештер. Ну, веземося далі. Іга! Клас! Мій проект достроєний, можеш рахувати. Там все обстало ще тут закрити. Ясно ж, робота ще є, або основний дараб роботи вже вчинений. Штрека йде фактично цілу каріку від спауна до спауна. Руно так і ми планували. Файнота. Так, а тут треба поникати. Тут Лазорік щось нахімічив. Никайте. Де є? Йой! Ага, це він тут щось. Йой! Так, кажи.
Ага, кнопку сюди задів. Не поняв. Ага, ошоно капчат усі 3 кнопки. Ну, круто, я ся туди везу далі. Ура! Файно то зробив. Зараз би вагонетка втікла. У мене таке пару раз таке було, що тікав воднявозик. Інтересно, як він то вчинив. То він там видав із дулі. Зарплата крумпляв? Кому? Інженерам? Так, китісь ми вже туй. Китісь ми вже туй. Та я тут ще покладу один ускоряк, бо воно щось дуже помало йде. Євня... То-то... Не євня. Добре, туди раз зліземо. Так, дораз буде страшно. Закривайте очі. Ой, фух. Я ся просто був висота. Скакати виціть у воду, то такий екстрім. Є в нього хоч один дубовий камак? Не є? Хо. Як так? Не є ніде камака дерева. Може хоч когось десь лишив гей сміття. Ні, не є. Ну, добре, не бай. Треба з собою засвіда в постіль носити. О! Зловіща фана. Там уже і міста дораз не є. Кампець. Все посліднє. Тепер мені їх більш не можеш убивати. Бо нігде їм вішати тут і прапори. Нігде як файно вчинено. А, ні, ще з того боку одно місто є. Воно, правда, вже буде вилізати, бо там така файна лінія з возорами. Та тоді все, конець. Всяко то буде. А ведь хіба вибивав так много, що тут і чорні познімав гет, а самі сесі понавішав. То вже буде видко, то вже буде видко. А взагалі, хотів їм да що друге вчинити. Може там теж кам'яної цегли покласти на сесе, не буде біда насправді. Бо то в мене всяде на тиглах стоїть. Покладемося тут, видите, то інженерну літру. Пішли себе. Продавати фану другим? Ха, кому би і треба було. Бодай би їх да кому треба було. Так. Чого не пішло? Фунгує? Щось я видав не нажав, був передайте. Добре, тут це мені раз не треба. Це мені раз не треба, а от ні. Я пак піду ремонтувати ще тут у штреку там. Ну як ремонтувати? В
припаражувати скорше. Скорше припаражувати. І ту все треба буде швидко виміняти. Ну то майпак. Майпак. Бо у бережника дома газдувати не буду. То пак ще оповістю ж щось недобрі. Знаєте, сусіда. Сусідом по-сусідськи. Іпенсі, то ти дарабиш трек, котрий на Бурговчакові мож не міняти. Я би міняв туті, котрі просто на землі йдуть. На землі, на піскові. Та й ту штацію треба буде чинити. Май нормально. Вся дуже маленька, тут від доща спрятати тяжко. Перечекати не можеш. Пустіль не покладеш, лавиці не є. Несерйозно, ні? Туйкам людям учинив підземний переход. Сикий. Йой. Тоже не дуже файно. Все треба буде упорядкувати. У мене така проблема була, аж просто тут була вода, та люди забивалися під сесе, і тут у воді просто стояли. Просто стояли під мостом. Я так розумів, що вони хотіли йти до мій туди до хижі, або май куртий потім був сюди через воду, і вони сяк падали. Та я їм чинив цей піший переход під штреков. І вони його хуснуть, слухайте, вони ходять. Шлагбаума не є. Вони знають це отсувати. Тут не такий аж великий трафік, бо... Так, зараз вже вечоріється, треба буде піти спати. Так, ну. Загруньмо, загрунь. Або ні, правда, треба буде все перечинити, бо воно там не дуже файно визирати. Таке... Ну, самі поникайте. Ну, щось це таке. Кубик на углові кубика ся держить. Не є ніякої безумної опори. Треба тут ще один. Сяк. Так буде добре. Ну йо. Йой. Забив у мене тут сяточна шапка. Так. Ти що ти робиш? Ти тут жиєш? Ого, так далеко від роботи? Капець. Поклав там сесю відкривачку, бо мав їм проблему. Даже не мав їм, а й дотепер мав проблему. У мене в селові тільки люди лізуть літру від горі, а пак не злізав у ту долину. Я вам зараз укажу. Тільки, видите, дві такі католицькі церкви чогось. А на другій гінде ціла дискотека звіріха, видите? Никайте. Будь добре, я то й никав. Вони, коротше, літру від горі повилізали, а долі злізти не гонни. Забрав їм рамку на Майнкрафт, бо тут по краям не є ніякого суперважного контента самої бавки, а сяк воно май крупно визират, май файно. Айно, забрав їм рамку сугубо на Майнкрафт. Який тут один, а тут четверо. Що вони тут роблять? Може їх дрилити в долину? Щось стане, як я селянина дрилю в долі. Там вода, ні? А я його можу от і далі дрилити, ні? Іди, роби дащо. Іди, найдися роботу. Що, він забіг до хижі, він зараз у ріпу лізе? А, ні, спрятався. Коротше, я придумав. Я тільки покладу такий рунопролаз, і там, бо вони сюди горі не вилізали мені. Бо що це за робота? Ви лингарюєте. Так і кажіть, ви просто прячетеся від роботи. Айно? Айно каже. Так, що пишеш?
покласти їм блоки, то вони злізуть. Мене сяк уже дриляли. Ти думаєш, швидко я знав засіку методику. Мене сяк уже дриляли. Так, а бережник... Де є? А ну найпоникав. Бо він мені казав, що у нього суд великий план. А, він уже не на сервері. Неясно де є. Ну, такі ці ми вже тут, та можемо теоретично поплисти до Іполітушки. Теоретично. Або ні, ото лишимо вже на слідуючий стрім. То треба поприказувати, бо він розказав, що там у нього доброго. Добрий день. Сись якийсь члений порошок не хоче продавати. Так, у мене ще повно цигля. Можу ремонтувати штреку. За перше. І все не добрі. Туйки треба вчинити сяк. Всяк воно хоч май по-людськи вже возира. Не інакий блок, но то не бай. Ну. Рамка, я просто лише тепер порозумів, що я на твічові годен собі вчинити іншакі пресети на іншакі бавки, або воно мені да як май штимувало. Ну. А цяк заладити, то й готово. Бо воно мало має якийсь вид. Йой. Все маленько не продумав. Я знав, то чеканом, то аршовом, або я з собою не мав аршова. Є така проблемка. Є така проблемка. Не є уня аршова. Того треба йти вчинити. Ну, сяк уже має визират, ні? Так, май поранну. Бо як ото, штрека на землі. Я знав. Штрека має бути штрека. Добрі вчинена має бути. Це саму штреку чеканом хочу писати? Ага. Ай ну. Штрека чеканом ме йде. Правду кажеш? Аршова в нього лиш не є на СС. Доста просто землю нищити? Ну штрека туди відпадує сама. У то, що на блоковий зверху має туди відпадувати самою. Всяк. Бо я не досягну ту землю, що там. Не досягну ту землю, що під ним. Ну. Будемо досягти ту землю, а ту й треба.
А там бим так не досяг. Так. Або і ССМися. Йой. Перебачте. І ССМися не любить туйк. Опа. Чекайте. Ні, це дурниця. Тут може було інну висоту вчинити. Це все йде гет. Це все йде гет. І це все буде на інну висоту майбільше. Йой. Хотів їм за уровнем із цим учинити. А цяк. Буде руно на 1 спад менше того. Тому що до сюди так учинити. На 1 поворот менше. Даже на 2. Так, це Мигаль просто оправдовується, направду він ту ж 30 грошей розпиль. Коби, тоді б тут вже був давно біровом. Кубомся ще догадав, як на сів штриці може гроші заробити, чоловіче. Ей! То би був геть другий світ. Ну, а ся той гадався, можеш лишити видав, ні? Це ліпше закласти геть. Піціцькось ми проапгрейдили штреку, може так оповісти. Де там була глина? Ну. Не зовсім глина, земля. Оцяк. Ну, та воно тут просто буде вже йти прямим. На 2 повороти менше. Мені сьогодні так буде добрі. Може навіть було виціть сюди майруну та тут. А, коротше. Я вже повного плану. Йой. А, нові блоки поклав, старі собі набрав. Коби старі тут і блоки були чимось майцінні, майнахосента, тоді, тоді твоя гіпотеза була б дуже-дуже правильна. А так, мені се види, то я лише благоустрою чиню, ні? Кладу всяде кам'яну тиглу, котрої там нігде не було перед тим. Та що, спиме? Четверо нас. Четверо, то достане мало. Ви сте й не думали туди горі лізти, то моє. Ай, ну я жив у вас на пуді, та що, не любиться? Так. Ну, ще ми лиш дощ треба було. Тут щось то. Тут мала бути електроколія. То я забув покласти, ні? А кошчики не є. Та туди і туй. Та який тот. Йой. Ну, взагалі, можна було пустити в ці цяки ще руно. А тут болото якось. Ні, нормально, нормально. Най вже йде є.
виціть до сього ускоряка міста немного, якраз нормально буде. І так їм пару поворотів та й перепадів висоти всокотив. Нормально буде. Опа. Просто туй кіби воно всяке ще по руному, то воно б найбуло. Або видите, воно туй іде в долину, пак зась горі, і туй зась у долину, пак там зась горі, а я туй хочу покласти штреку. Єдну таку руну. Так би найбуло. А то вже там гінде, видите, такий. А вже виціть, воно йде єдну руну в лінію. Айно, виціть уже йде нормально. Туй вже. Ні, ще один раз іде туйки дулі, а там горі. Та все якраз це файно вирунять. А туй де стол, руно це якраз тот епний уровень цієї штреки. Та чого туди йду пішо? По штриці. Хотів би знати. Юркося виселив вчора, ви не знали. Він це вчора виселив. Казав, все, не буде діла. Посік велику туту. Тут у нього була величезна смерека, котру я прозвав космічним кораблем. Є такий космічний корабель, який сте читали Дена Сімонса, Гіперіон. Ну, цілий цикл. Гіперіон, падання Гіперіона, Ендіміон. Там, коротше, споминався, не просто споминався, там фігурував космічний корабель, дерево, котрий закликав Ігдрасіль. Та я так назвав, коротше, ту його величезну смереку. А він і взяв та стяв. Та посадив новое, бо видите, ще не росте. Так будемо видіти, як із тим. Йой, все може не планував. Так, зачинаться темніти потихо на вулиці. Йой. І все знаєте що? І все ми вже стрімимо 1:30 година. Скільки нам треба було буде класти штреку, ну? Немного. Ага, ну. Поки як. Господи, що чиню? Сість туди треба класти. Ну. І далі руно так само буде. Воно хіба не дуже логічно ж чеканом ця штрека розбивати. Айбо ко чекав оці бавки комплетного реалізму, ні?
Сяк. І плюс-мінус у тих самих містах розганячка буде, де й була. Вона тут була, а друга там була. Так, о, нормально. Ну, правду кажете, так намного майщиковно йде. Бо я не знав, що... Знав, що возикся май скоро розбивати чеканом, а штреком не пробував бити чеканом. І це про мене, знаєте, руно таке відкриття, який туди Юрко мені впою аж... аж листя на дереві може бити тим. Аж листя на дереві може збивати мотиков. Том теж не знав. Симулятор китайця на Дикому Западі. Це як? Ось штреки ся клали активно. Йо, як далеко. Це он чудо, що тут єдної сьої розганячки доста було. Не кити. Он туйка слідуча. Кампець. Тут можеш ще слобідно посередині єдну упалити. Да стуй. Ні? Парувало би. Я би так казав. Сяк. Та йдемо далі. Ну, туйся піцицько обстає. Бо ж трека майруна хоч була. Не кажу, що вона стане читаво майфайна, або хоч майруна, буде менше тих перескакувань гурі-дулі. А я се так гадав, що буде лише на Хосен. Ні? Йой. Я не нароком. Там що, портал? Там портал. Йой, бережний качей пішов колоса строїти. Ви не знаєте, що там буде. Це вам тепер великий спойлер. Інтересно, це є на серверу видайки кар'єр, де камінь та тиглу брати. Фактично, можеш казати, що ж є. Камінь це бере такий під тобою у любому містові. Ніякого кар'єра не є, або і ся вся тигла, котру видите, котру вся клала вся ця штрека, цілий сій путь, то я накопав. На то якогось окремого кар'єра не є, то просто йшлося в баню і копалося. Просто аж то все каміння я не вимітував. Я що накопав, то брав із собою. Не пам'ятаю, це було таке, щоб я нарочно йшов, аж епін мені треба каміння накопати, ні? Бо каміння у мене було доста. Із усіх цих моїх експедицій, таких під землю. Що ти нормально глядаєш ресурси, ай? І аби знайти тут ті ресурси, коплеш під землю, а під землю самое каміння. Та ясно, що в якийсь момент ти тут ті ресурси знайдеш, а вже будеш мати повні жиби того бургувчика. Так ся руно стало і у мене. Так ся руно стало у всіх, я просто тот усей камінь взяв із собою. Мав їм годом. Туйся спаун кіншот. Ясно, значить, хоч до води можу докласти. Який ти котам?
Погнилое м'ясо, парада. Так, туйка у нас ще цимбор єден. Це перший пасажир. Добрий день. Він якийсь чудний. Не видить вамся? Гарчить. Літаючий дуб. Кампець. Тут просто земля аномалії якась. Я собі подумав, що може є так, де велика яма, де вшиткі коплети. Не, це кожен собі глядає то каміння, де хоче, фактично. Не є щось такого. Буде сінно місто якесь. Так, тут теж зась дуже далеко тут і. Тут покладу сяк. Вже дуже далеко від того. Тут не було б смисла мати якийсь один великий кар'єр, хоч споза того ж, у кожного бавляча такий під ногами всього ресурсу мільйон. Та який смисл туди? Ну. Оба. Ну, ще піцицькось обстало. Направду, треба було з собою взяти лопату. Ну, я не подумав, що мені унтюко серсами з собою треба буде. Ну, я туди так. Я все цяк до води докладу. А далися вже просто зачинати спаун, я там ніч класти не можу. Та най там Петро накладе. Ну, та й парада. Хоп-хоп-хоп-хоп. Шик-шик-шик-шиковно. Все. А ну, тепер ідемо пробуємося провести. Як воно все визирати. Ні? Петро, чорт, кладеш треку. Маленько не тот Петро. Хоч тут теж пораз такої фрази має бути. Так, я бавив на останній раз у серверах 2014-му. Та коли м зайшов нараз, я коли прописати Kickstarter на ньому. Що ж? Та коли м зайшов, та нараз, я коли прописати Kickstarter, на ньому налетіли вшитки копіля мене був. Не порозумію маленько. При чому той Kickstarter? Я видав щось недобрі прочитав. Що їм на спаун, хотім класти штреку. А що, не вийшло класти штреку? Я і не знав, що ти бавив Майнкрафт.
Туйсі з нами не ваю, накільки помню. А, це була сколомийка перероблена. Слухай, перебач, я... І ще не вижу, не навчився ще видіти мелодію у текстах. Не встигім, не встигім. Ну не бай. Тут теж може буде мало май вирівняти. Воно не є аж дуже страшне, або могло бути ліпше. Так, тут добрі. А, кіт стартер. Я поняв. Із терсаму від сурем. Нараз якийсь то дістав, та челядь побрала, ясно. Ну пак, видиш, ото напряму залежить від того, що за сервер, яка там челядь. У нас тут всі порядні. Ну, почти. Пойме так, у більшості порядні. Такі уж не ганьба. Не ганьба з ними бавити. Все, тут ми вже й до хуста довезли. Знаєте, як кажу, тип на штрека і до хуста довезли. Той маленько буде тормозити, а той засіти вперед. Йой, так не файно на стрімові говорять. Все, довезлись ми дотить, доки була штрека. Все, сяка то була штрека. Сяка то була лінка блушних квадратів. Маточкам привіт, ну, таке як. Порядні люди вже... Лише б розказав за порядних людей, зараз пишуть у чату шламу вкрали. Ну, це дуже файно совпало, ну. То що, знаєте, як учинимо? Я си піду віддав, зроблю ще чайчик, а далися верну на стрім та будемо вже бавити дещо друге. Авать темну півницю, авать зайдемо маленько у мою самобавку, там де то. Вам теж вижу руну так весело мені. Авать темну півницю забавимо, авать забавимо, укажу вам, що там натворив у свою самобавці. Ми порядні, просто бесіда у нас була дуже файна без тих слів у нашій. Та я не за то. Ясно. Добре, чиледе. Пару минут піду сугубо чайчик собі зроблю якийсь. Перепочину, авать. А далі то. А далі завнадіємо дещо друге. Так, сись молодий чоловік навіть тут постоїть. Я стану АФК, туня чи нікого не вб'є. Нікуди не втікайте, буду через пару минут.
Так. Угадайте, ковернувся наш іменинник. Ну та що? Придумалися, що будемо бавити? Придумалися, що будемо бавити? Це будемо бавити далі Майнкрафт в самобавку. Це будемо йти в темну півницю. Можете написати свої варіанти. Низьке у канала день народження. Ну, фактично, не низьке, а позавчора було, просто позавчора я не встиг. Маленько не штимувало. Дали в Майнкрафт? Добре, або я туди зайду в самобавку, кажу вам, що я настроїв. Ну, що настроїв? Не настроїв, май дома був. Добре, тут і туди можемо сохраняти. Раз. Укажу вам, що там нова панонія. Нова панонія, о тому світі, як я тут почав бавитися. Ага, я лише зайшов, там мені ще ніч не встигло навонувати. Ясно. Добре, тоді вам укажу, що в мене тут. Начнемо з того, що я знайшов Агаци. Некайте Агац. Коротше, історія яка. Минулий раз на стрімові якісь ми бавили Майнкрафт Епін тую самобавці. Було у мене дві нитки. Я се вчинив гудицю. Та й коня приязав. А далі рішив, зайду я забавити мало сам не на стрімові та на шпуру ресурси, бо пак не було, що я півстріма дерева рубав. Ну та мусив вже було пак на туті ресурси, видите, я си палас поклав. Мусив було пак на туті ресурси лада окремі класти, бо вже ні се не ставало. Та маленьком тут нарубав дерева. Ой, ну, та й маленьком нашпурував каміння на будущі стройки. Сяк, пісіцько. Но смисл не в всьому. Ще мій желіза знайшов. Но смисл не в всьому. У мене тепер вже офіціально є нормальна баня. Гінтам. Котра йде онь на 15-ку. Так і має бути. І лук їм си даже вчинив. Никити, у мене є лук. Та й 29 стріл все обстало. Після послідньої битки з демонами. Меже іншим кітім уже туй. Та не піло би було вчинити собі запасний меч. Но. У баню видав не будемо йти. Нащо? Ви що? Під землю не виділи? Ага, забуємо вам це похвалити. До мене ще й бандити заходили. І я їх побив сам. Никайте, євня то. Мій перший прапор. То. Сердита фана. Не сердита, зловіща. Ну. А із інтересного... так, де сонце? Там, все лиш рано? Добре. Туди йдемо. Йой. Ні. Треба му броню вчинити. Я зайсе забув. Домак забув. Так. Туйка в мене кожа. Кінські броні. Десь тут таке було. Кожана кінська збруя. Тує. Та й недорого, лиш пару шкур. Так. Все, тепер він файно обратий. Тепер, правда, не видко, який він сам файний. Ну, добре. Як уже є. Значить, я вам дещо покажу. Тут торговець, добрий день. На юг від мене. Це юг мені все так видить. Там, коротше, ростуть агаци. Я аддека туди ходив. Там ростуть агаци. Який видите, виці даже видко, там ростуть агаци, рунос перед нами. А той рунос перед мене село. Тако сесе село, у котромусь ми були, там, де самі туті лангарі. Red Dead Redemption 2.
І це там, де з тими. Там, де на конях тут і яких ковбої всякі. Тут є все село. І ви видите, у мене почти даже є до них піший проход. Тут лише піціцько води. В принципі, все може даже закласти буде десь. Юй. Капець, там страшно. Може це буде построїти міст. Боня був місту село. Но. Це був якийсь страшний звук. Мені це не полюбило. Чекаємо домі. Що? Реджер, Стрейка, Ембейс, Коні? Що? Я ніч не розумію, за що ви пишете. Ну, у мене туйка теж є план. Обися не губити. Та я туйка на сій горі, котру видите. На сій горі покладу собі теж таку обсерваторію. Велику башню з каменя, файну таку. Попри неї у мене має бути якийсь робочий цех. І на будучність я туйка теж хотів би покласти якусь штреку адекватну. Ну. А ще з доброго, то не туй. Не пам'ятаю, де то було, а чи й туй. Ага. Ну, ясне діло, я ходив поночі битися з всякими тими монстрами, то в мене вже є і запасний лук, і гнилого м'яса доста, і 20 є на нитка. А кіть у мене є нитка, значить що? Значить ми йдемо чинити ткацький станок, і будемо кросна будемо чинити. А, примітивізм, тут на конях це возиш, а не на штриці. У мене і там гиби є кінь. Лим зайців і білок місити не можеш. А у тій бавці можеш місити зайців та білок? Фу. Так, тут мені треба ще дощки деякі. Візьмемо туди березові. Так, треба нам учинити кросна. А не сякся чинять кросна? А як це чинять кросна? А, даже менше треба, лише 2 дощки. Господичку. Та я їх міг учинити навіть без верштака, теоретично. Так, сегет. Кросна у нас будуть стояти на другому етажові. Туй, наприклад. Ні? Гонно бути. А от ні, не любить мися. Де би ми їх поклали? Туй може. Де в нього будуть кросна стояти? А ну. Не годинимося тут оприділити. Тут у нього будуть склади всякі, кухня у нього туйки. Так кросна туди мусять бути, а от туйки, або туй не парує. Туй не парує. От, мають бути на другому етажові. Туйка. А тут його набити ще й налада якась із матеріалами до них, наприклад. Добре. Так. А що я буду чинити? Я буду чинити прапори. Мені треба 2 прапора. Значить, мені треба жовте, синє і червоне. Білий прапор 1, білий прапор 2. Так, тепер йдемо від кросна. Так. Значить. Як то грамотно вчинити? Може так? Сяк. Далі. Сяк. Добре, значить український маємо, ще треба руснацький.
Тоді треба нам половку зверху. Сяк. Та й члени із долі. Сяк. Все, правда. Ну. Скачеш на коньові по лісу, та фур дає катруська вискочить на путь, а кить даш що більше, ти сам полетиш упереда. Ага, кінь упаде. Ну, це фінал. Так, а ми йдемо припарадити малу хишку. Так, тут у нас буде руснацький прапор, тут український. Ану, нормально? Нормально. А там у нас буде сердитий прапор. Воно маленько гіби не штимує по вертикалям. Не по вертикалям, а ж один маю право, або як є. Ну, нараз видко, що тут порядно чилять жиє. Так. Ага, треба було відкласти. Це все значить вовна і фарбива. Шиліякі. Можемо теоретично ще свічок начинити. Кіть у нього вже є нитка. Якся чинить свічка. І під много не вчиню. 2 раз вчиню, бо в мене ниток не так много, а 3. 3 вчиню, значить сюди відкладемо гет-вощину. Відкладемо гет-нитку, бо ми не профітькали. Свічки. Аби свічки запалювати, мені треба буде кресало. Сам не продумав. Добре, раз на й буде. Ідім мало то-то. Дім позабиваємо зомбів. А Вадьгейся каже, по-модному пофармимо ресурси. Так. Яке туйня загорода з пацятами. Та вбит свиньом не падали коні та гесись, та доклавимо ще городину там зверху. Бо з тими не є порядку, видите? Так. Ну та що, йдемо на нічну охоту. Ага, і сесьте теж ви давно не виділи. Доклавим город, так що туйня сесі ростуть, тростина, пшениця та й булі. Вже засадив цілий город бульми. Та пак буду ходити в село, тут і булі продавати. Так, скелет. Там теж скелет. Тут ходить ся корова ся пасета. Я, коротше, так ся бавлю, бо я її тут сукочу від зомбів всяких. А правда, зомбі її не кивають. Я би май пауків мав дяку знайти. Ну, умри. Так, в мене броня якась є, я цілий кожаний, ясно. О, там є паук. Ну давайте все за шором. Раз то до сього уб'ємо. Йой! Йой! Це не планував. Та кампець! Нащо мені щиткіть, він так не помагає. І ти мені вже йдеш, нафіть вже йдеш тобою. Я т пауковий хотів віжти. Буля? Він від мене булю вкрав? Це бзівно моє. Видкий у того зомбака буля, а він міг хотіть з города взяти. Міг взяти. Мигаль з дикої вадаски. Там був паук. Відео його. Лиш би кріперів було менше. Це що таке? Це зомбак у кожаній броні? Кампець, я такого ще нігде не видів. Йой. Посяхня раз. Так, не в руку. Йой! Нічого з нього не випало. Ще з нього нічого не випало. У мене закінчив меч. Дуже
Дуже не в час. Добре, та легдви вже дійдуть тому паукові. А, то не паук. Паук це значить задеспавнив. Ну, кампець. Там просто темнота, місія вже привіжет. Що ти дає опит? Коротше, усі в бавців то так фунгує, що таки ти хочеш вчинити дещо файне. Наприклад, хочеш забаяний лук. Та аби тот лук забаяти, тобі треба скільтувати на то Sys Experience. Там, наприклад, забаяння якогось уровня коштує мало експірієнса, 2 левела, наприклад. А якої по 3, по 4, по 6. У мене такое було ж. Ремонт діамантового чеканання коштував десь 19 уровнів. Це щось таке. Представляєте? Ремонт діамантового чекана. 19 уровнів. Такі то й ціни. Господи. Так. Ну, а ну. Так, і це все вбося добрати від паукови. Бо з паука гонна випасти нитка. О, наконець, єдна нитка ми впала, ну кампець. То й все, там другого паука не є. Бо треба забрати ще experience та й пушковий порох. Йой! А! Фу! Дед! Дед! А! Ти дітвача малоє. Здрись не виціть, а ну. Та пана ти руського. Кампець як не побив. Сісь малий ще й має паскудний і великий. Тут... А ну. Кампець. Тут якийсь другий був. Та розорвало його. Ендермен. А, пана, я ти руського. Никите, гінде стоїть. А біля нього так і тут і. Так, треба обходити. Треба йти думі другим путем. Екшон, пак. То, зайшов був Юрко та хіхудився з ним. Каже, слухай, кампець, чим темнота ти біжиш хиріти? Кажу, я ти дорос укажу екшон. Так, маленько ландшафтного дизайна. Почти гибило. Ендермен пішов гет? Пішов гет. Добре. А бо тих кріперів там много. Так. Добре, сісь буде досить легкий. Ну як і чесно за пауками сюди прийшов. Бо з ними корову лиш не кинули. Чуєш? Так. Де ще був паук? Там, ні? Никитана. Йой! Так кампець. А! Тут ми в бока стрілять. А! Там ще й лук якийсь знайшов. Так, як би виманити витить паука, аби не виманити витить кріпера. Но. Ой, в мене домак здоров'я не є. Тут тіня так посікли. Кампець тую кріперів всіх. Так, треба йти гет. Треба акуратно плести думі. Зараз ще дораз якісь подводні зомбі на нього лізуть. Фух. Все, йдемо спати. Йдемо спати. Так.
Бо чому туди ходиш із яким аршовом на 37 уровні? Коротше, смішна фігля за Градичі, правда, смішна фігля за Градичі. Я ходжу із сяким нюпавим матаржинем, і сегі до уровня ніч немає. Аби мати щось забаяне, то мені треба мати тут і книжки на забаювання, мені треба мати тут стіл на забаювання. Аби його вчинити, мені треба ресурси, яких у мене ще не є. Я собі книжки можу вчинити, у мене десь тут папір був. Ну у мене папір є, ники. Папір, кожа. Та можеш вчинити книжку. З книжки появляться книжний регал, наприклад. Беремо 3 книжки, учинимо. Далі можу вчинити книжний регал. З книжного регала можу вчинити ще дещо. Тут книжку та й перо треба мені видав, ні? Де то та катедра? Яку катедру можу вчинити, наприклад? Або стіл на забаяння, там мені треба, добре тімлю, обсидіан. А тут обсидіан ще треба знати добити. Його можеш лише діамантовим чеканом добити, обсидіан. А у мене діаманта ні одного. Значить, я не можу просто забаяні річі мати раз. У старих версіях були книжні полиці, у валалах таких хижах. Не, попадаються. Я видів книжні полиці. Так, треба ми було зверечі. Значить, кістки, нитка, пауче око, лук, пушковий порох. Гнилое м'ясо. Значить, тепер у мене є один книжний регал. Можу його десь тут покласти. Чинитися, гіби я читав дещо. Ні, раз його відкладу. У мене тут є іна книжка на забаяння. Може мені підкажете. Коникат стрім, Кося в Майнкрафту розуміє. Книга забаяння громовиця. І це мені на що? Куди я це можу схоснувати? Ще знав, що можеш робити обсидіани з відра лави і відра води. Я так робив. Я так на сервері випробував, що черяш відром лаву, лежу всяку воду і там стає обсидіан. Або би тот обсидіан розбити, тобі треба діамантовий чекан. Ні кам'яним, ні желізним ти його не розоб'єш. Ні, ти його розоб'єш, або тобі не випаде блок. Він просто пропаде, знаєш, ти його зничиш. Як то буде по-українськи, я от знав. Я українську версію Майнкрафта ніде не бавив. Видав на тризуб? У мене тризуба ще не є. Так, я хотів йти в село продавати булі. Сачити економіку. Ідемо чинити бізнес. Там раз більш ніч такого не купують. Думав, що треба буде і пчоларій свій доробити, бо май файно, як визирав. Правда, на тризуб загугливість. Я тот тризуб ще нігде в руках не держав, навіть там на серверові, де я гиби вже май набавив, де в мене вже суть всякі модні, модної цуря. Тут і Посейдони там дуже страшні. Я пару убивав. Дуже тяжко, пару убивав. Або тот тризуб мені ніде не випадав. Кажуть, так їм чуєш, дуже-дуже малий шанс, що воно випаде. На стіл на забаяння треба його розбити. На портал блок не треба розбивати, або у мене ще портала не є, видиш. Так, як би перескочити? Перескочитися, видав, не получить. Я в собою щось. Так, зроблю собі дочасний міст.
Закид никой не видите. Я пак учиню нормальний. Не творіться на сесь. Інтересно, може буде на коньові по ньому пробічи нормально? Зараз буду видіти. Я ще не пробував. Єй, фунгує! Все, одночасне місто чисть. 1% шанс дістати тризуб? Кампець. Ну, то сила. Так, що? Та, туєсьме. У силові, котрому треба адекватну назву. Я думав, як його назвати. Це кінськое, бо тут самі коні ходять. Це ленгарьово. Ленгарськое, май точно було б. Ленгарськое, бо тут самі ленгарі. Все, я їм тут поклав ферму. До цього у них ферми не було. Так, ти купуєш булі. Єй. Перва токма. Перва токма у бавці. Ні, 26 треба точно. Все? Левел ап? Ні, ще ні. А ну, інтересно, кілько ми продасть? Кілько у нього є? Повно у нього. То ще дотепер зачаточник. Ну, о, уже ученик, уже ученик. Уже блисконит. Ще за бубальки з нього літають. Так. Ну, а тепер ми вже може буде і диню продавати. Купувати хліб та й купувати диньовий колач. Диньовий колач я в нього, ясне діло, не буду купувати. Або продавати му дині, ото добра ідея. Бо у мене дині суд. Добре, значить тут поставило нам 9 буль. І заробили ми 17 смарагдів. Далі, у цьому селові, крім цих двох, котрим роботу дав я, робота не було ні у кого. Дав їм роботу ще 7, учинив йому стіл на майстрування стріл, та хочу від нього пак оптом кремінь купувати, бо бим се чинив пак стріли. Бо кремінь знаходити май тяжко. Так, тут у них колодязь. Айбо було у них тут двоє людей з професіями. А цейсь рибак, рибар. Я монетку продавати, ясне діло, не буду. Айбо цейсь челянник никати у зеленому з Федрою. Ви сякої виділи? У перший раз. Нігде інде не видів. Ну та й ковач зачаточник це. Цейсь один челянник у них тут з професією. Айбо вникати на цього файняка. Це у них може біров? Може це у них біров? Це почти гетехно. Так. Що у них тут збори? Моркові у них не є. Інтересно, вони ся плодять від буль? Це лише від моркви. Будуть це любити. Це то так не фунгує. Їх тут і немного. Треба би їм, може, ще пару хижів покласти. Хоч і не так мало, є на 2... Йой. Є на 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 хижучок вижу. Айбо не у всіх хижучках суд по стилі. У подакотрих там сугубо таке працівне місто. Усів, наприклад, так випервів, що і видко. А, там ззаду ще є. Лише є на. Айно. Бо тут так файно, так много файних конів, а цяких никите. Никите. Мій ласкосякий. Мій ласкосякий. А ну, це не втікне від нього. Він би не мав утікнути, ні? Він десь тут буде ходити. Тує, пасеся. Нігде не втік. Я йому і не взяв нічого такого доброго. Я такий побитий. Від мене розбили від нього вже шапку. Та й все почти побитою. Треба себе як буде вчинити броні з желіза, або йти битися з тими фрасами всякими.
Ну, або це вже великий успішний успіх. Підняв економіку. Є в ній 17 смарагдів. Тепер треба перекувати, що я з тими смарагдами можу чинити. Можу себе купити одну копачку. А далі? Не буду всі гроші кільтувати на копачку, ні? Дегет я хочу спати. Ну, сись купує морку. А де тут у морку взяти, ніхто не каже. Буду їм ще носити булі. Та прокачався хоч одного того фермера. Не знав, правда, на що мені прокачаний фермер. Так, то я з цієї лади крав яблука. Айно. Не яблука, господичку, булі. Або я їм булі вернув. Першим їм вимітав, бо виділись, та 9. Брав їм 5, а верим 9. Так, значить, ковач там же є. Ходить на роботу сюди. Це він ще не йде на роботу. Таке у них село чудно. О! Тут вже може жити. Всяк уже може жити. Так, 7 угля. Немного, немного. Айбо задер. Так, Ласко не втік. Добре, треба му ім'я буде дати. У мене десь була дома цідула. Ну, то в мене вже суд тут і великі плани аероплану. Класти штреку виціть до мене думі. Моя хижак і добре розумів та руно геть за тим берегом. Я цяку бігав. А ну, тут якісь стати, то теоретично тут берег має бути мало ліпше видко. Гінтот. Ото теоретично має бути берег, за котрим мого хижа. Там. Так і я там се башню построю велику, та її виціть би мало бути видко. Іпін то той буду чинити. Ось що таке. Таке би тут вже когось був. Сперед мене. Ну, никайте. Там щось є, там видко. Кампець. Серйозно, такої би когось тут вже був, никайте, як викопане. Ні? Морква має шанс 20% самовся появити на фермах. Ага, ясно. Значить, кітя їм покладу ще 5 таких ферм, та вони і самі будуть садити. Хоч на енів, ні? Це що, той песик? Ні, кінь. Добре розумів, ні? Та тоді треба їм просто ще покласти більше ферм, і вони самі зачнуть моркву класти, ні? Бо він її купує, але він її не продає. Та видкить мені взяти тут у моркву не ясно. Хіба буду глядати десь далі друге село. Угу. Шанс випадіння моркви є на 120. Кампець. Дуже тяжка статистика. Неутішна, я би навіть так купую. Так, значить, кіть уже в ній є 16 смарагдів, то може буде креміння накупувати, лише треба шутер. Шутер у мене вдома був. Ідемо далі бізнесувати. Гешефтувати. Ідемо далі гешефтувати. Мостик треба було б туй класти, я огін там поклав. Огін там, йой-йой-йой. Ну добре. Уже як є. Так, той шутера маленько є, або його б ще копати, а у мене вдома вже є накопаний. То буде майщиконок, я думаю, піду за шутером.
Великі ями. А чого він деколи так стає? Яму всякі. Або по соняку то і так много. Шкода, що не з усього можеш дещо учинити. З по соняку можеш учинити лише жовту фарбу. А щіпки з нього добити не можеш. Такое. Ну, тут у нього вже 3 улики. Я тут мав час, маленьком покосив, видите? Маленьком викосив тут, насадив їм ліпших косиць. Тут у яму закладу. Та може учиню тут такий файний пчоларій. Людський. Буду видіти. Так, ласка раз лишимо дома. Щось він якийсь буйний. Ми його мало задобрити. Капець, я йому так дораз цілий стак сіна видавав. Ну йо. Надіюся, він став ситий після стака сіна. В телеграмі, в коментарях під останнім постом скинув скрін, де мурку можеш достати. Ну. Бавкася зачинала там, де не знав, що то щіпки. Ну, то не моя проблема. Так. Де можеш дістати морку? Аванпост. Затонувший корабель. Капець. То далеко. Я не за один такий корабель раз не знав. Учинився ще і наплавлення желіза, гамурусяку. Бо вже в ній є желізо, його треба було десь плавити. Шиковно, вже в ній 35 удливків. Так, добрі, значить. Є в ній ще один лук. Все видав з того скелета падало. Їх можеш пак складувати уєнно. Так, є в ній цетлик. Айбо на нього завадити ім'я, треба мати наковадло. А наковадло чиниться із блоків желіза. Значить, мені треба мало 9. Ото в нас 18, 27. 27 желіза потратити лише на то, на наковадло я тепер не готовий. Я його чинити не буду. Іду продати шутер. Май конкретно виміняти шутер на кремній. А з нього пак стріли буду чинити. Стріли – ходовий товар, хіт його можеш товаром назвати. Треба мод на посоняк. І професія була у силові у челядника така, продавати у газету, знаєш, у газету щіпки продавати. Пак кіт щіпки здані суд, та чого з посоняка не є, ні? Так, нелогічно. То би був топовий мод, но треба їм написати. Бо вони щось дуже довго тилять із добавленням всячиного інтересного. Ну, а з щіпок ще можна буде чинити улій, макуху. Слухайте, татуй. Є що чинити з тим. Сековач. А де є тот? Чуєш, чекай, де є тот, що тут робить? Ну, знаєш, такий. З стрілами. Тут є. Так. Пік-пік-пік.
Все, більше у нього не є. А, ні, є. Ого. А, він такий 10, я думав, що є Ден, господичку. Ти ще зачаточник, я думав, ти вже професіонал. А, все, ученик. Добре. Тепер від нього можеш навіть луки купувати. Все, більш ми не продаш. Ясно, добре, не бай. Круто, круто. Файном набрав. 2 почти повні стаки кремнія. І все, я сестріл нароблю на 15 тисяч годин впереда. А де мій кінь? Ласку, то, потихо, не втікай далеко. Так, люди добрі, де ви тут спите? Ага, то та гамора, туйся не спить. Ой. Убаник до шуга пак не встав. Будьте добрі, пустіть мене. Із тої газети пак забаювати всячину. Із газети забаювати? Що, наприклад? Як ото видиш? Щось там хавчало, чули сте? Мені ся не любить. А ну, най прийде тот. То не сись? Ні. Це фермер, а це сись. Добрий день. Де є тот, що стрілами нараблять? У нього кожен день мав бися обновляти сток. То сись? Ні, теж рибар. 2 рибарів, значить. Ага, тут же є. Добрий день. Ви ще не на роботі, але я вже прийшов. Не мож? Чого? Та й доставня є. Чого він такий недобрий? Ну добре, та прийду через пару днів. Щось ти зробив. І це видав, я дуже з великою задержкою читав, бо я не порозумів, що там такого страшного начинив. Йой, найти би тепер ще коня свого. Ласку. Здоров. Так. Айно. Пак я не нароком, я хотів спателя, чи хотів його вигнати. Це таке, я замурував би його там навхтема. То би було мало не файно. Коби я направду так зробив. Або видите, я добрий челянник. Я го лишив жити. Ю, я ще ніде не вбивав селянина. Інтересно, баяко то туй. Не, ось я щось планую, не подумайте. Просто інтересно. Ото пак, ну, другі тут і селяни, вони, ну, знав, то ж я го вбив, чи ні. Бо в мене пару раз таке було, що я ненароком копнув голема. Та голем був змерегований, йшов ня бити. Або на другий день голем завто забивав. Все, ти йдеш спати, ніч переспав, все, голем забив, голем тобі засть цімбор. У нього така доста курта пам'ять. Або і сакіть ругнути. Айно, сакіть ругнути. Буде інтересно, до хочу зробити один крок, ясно. Або я у цьому селові нікого вбивати не безуся. Бо я в нього вже вклав свої ресурси, можна так казати. Так, значить. А де в нього буде кремній стояти? Туй може? Туй в нього вже мало є. Тут якраз серсама чинити стріли. А, та такий може мало вчиню. Сяк, ага. Стріл, то. А пірями не треба, ні? Добре, значить, перо, точка, кремній. І з цього я вчиню собі 4 стаки стріл. Так виходить. Паранно. А він там за один смарагд. Йой. Він там за один смарагд продавав мені кілько. 16 стріл. Та виходить за 4 смарагди теж бим си якраз
за 4 смарагди я би собі 1 стак купив. Не дуже ефективно. Ай, ну у себе в село не тут біду робити, йдуть на друге. Все добрі кажеш. Руно так ото і має бути. Руно так ото і фунгує. Так, все сюди, значить кремній теж сюди, котрий м'яся ще обстав. Шутер. Шутер ід м'якому. Шутер ся пак продасть. Де в нього будуть стояти сесі? Тут в нього будуть стояти смарагди туди. Так, добре. Треба піти позбирати урожаї. Повідкладувати раз цілком усей хлам, що в ній є. Тут в нього ще й кожа, папіря. Це я книжки чинив, та всьому папіря з собою взяв. Папіря теж сюди. Книжки у регалові. Або ще мені треба обсидіан. Або... Ну, усе коротше, упира тут то, що мені треба діаманти знайти. Айно. То мені треба буде собі зробити желізний чекан. З желізним чеканом піти під землю і там уже з тим наробляти. Діаманти глядати. Так, це вже що, вечоріє? Ні, це ще обід. Тоді ми маленько позбираємо урожай. Ті дині купують. Треба туди ще дині назбирати. Треба їх більше насадити. Пшеницю не збирають, буду чекати, доки булі виростуть. Так, тут видав, можеш теж так учинити, лише з цими. Із доньми. Ож уйнів. Добре, туй. Саження обросло, вода. Саження обросло. Добре. А лопати в мене не є. Так ясно, на що лопата. О, виділи, сте виросла диня такой. Як їм за них говорив. Відро в мене є, а лопати в мене не є. Ну, усю серсаму з собою так не поберу носити. То того би не бай. Що, Томаше? То. Кітняний каш. Прийдемо до тебе на сервер покникати твою хишку якусь файну учинив. Ні? Ну, так. Треба раз уляти води, пак буде видко, як то. То можеш по через єну ляти. Там нормально заповнюється. Ой. Ну, ще єну. Рада. Так, а це насправді може по через єну. Так. Нормальному так буде.
Та й так ще. Інтересно, як воно буде рости. Так, по через єну, по через єну. Така в мене буде грядка з доньми. Так. Та й тут ще пару натичу хоч де. Все, я тепер розумію, що мені мусить буде того ковача купувати сирсаму всяку. Не за те, що мені треба сирсаму, за те, що мені треба того ковача прокачати. Все. Є така бавка, пінболся чи називати, там, де мусите двома кнопочками підмітувати м'ячиком у богозавричі кудись там. Він ся в щось там б'є, там ся заробляв точки, воно ся гибаєно на друге множить. То тут і маєте. Опа. Ясно. Такий маленький пінбол. Все. Много у мене яєць, не дуже знав, що з ними буду чинити раз. Та що? Ідемося видав ще маленько піб'ємо з фрасами. Кітісь ми вже туй, чого би нет. Уже ніч. Так, може, назбирав да що інтересне. Так, уже вижу кріпера. Тут мені домак не інтересний. О, паук. Це паук? Ні, домак. Кроме кріпера якось. Так. Файна бавка, файна. Ніч не кажи. О, пінбол. У мене ще на Windows XP була... Вона на Windows XP, не знав це у всіх, але у мене вона там була вмонтована. Не, навіть не на Windows XP, ще на 98-му вона у мене там була. На XP там уже щось і друге було. Так, тогом це посяг. Тепер у мене стріл доста. Можеш не переживати, ось кінчаться стріли. Так, тут ще якось був. Інтересний. Ніби пауків насправді. На вас я свищу. Йой. Добре. Паука не є, ні? Йой-йой-йой, кілько тут цих... Четверо нараз ся заспавнило. Носиться фінал. Це ви мене домак не шкодуєте. Лишим казав, що яка крута бавка. А, це просто земля така файна. Так усе родить, аж і кріперів родить по четверо на одному місці. Це значить 3 стріли йде на одного. А сей за 2 вмер, як так? Уже був побитий, це що? Нися може між своїми не то-то.
чересчур родюча земля, правду кажеш, tu їх се наплодило доста. Ні, гінде. Йой, шкода кукера в мене не є, указав би вам. Там. А чи й троє скелетів в одному місці. Айно. Тут сесь один. Тут ся ніко новий не появив. А ми як теоретично можемо цілу ніч пробігати. Я не побитий. Спати я пенсій не пилуся. Кук. Ха! Всякий не хотів. Я всяких хотів, я всякий планував. Можна одних за деревами випрятати. А він дурак взяв, подійшов. Так, з тобою буде... О, паук! Єй! Я паука і хотів якраз. Йой! Нитку в студію, будьте добрі. Ну. Так, добре. Нитку забрав. Єдна, правда. Божечку, все за цілу ніч одну нитку лиш дістав. Стрілення ся обстало 15. Попробуємо цього виманити. Щось він не виманює. Він не порозумів, що нього стрілили, чи що? О, з чим стріли знайшов? 2 очей. Є паук генде он на другому березі. Мені туди подалеко йти. Через воду плисти далеко. Не так ся ту і темно вночі насправді. Доста все видко. Звізди які файні. Никайте як. Кіть просто поникати на та файно видко, як тут і звізди пливуть, і місяць за ними. Не дуже реалістично, що воно все з однаковою скоростю. І місяць теж. А от ні, так і має бути. Так і має бути. Щось я вже плету. Так. Щось колочу. Добре, йдемо чистити цей берег. Йой! Мало не утяв. Добре. Так ось я за ним появив новий зомбі. Страхи. Нащо мені то кістя ліпше без те стріли велли? Нормально. Оп. Оп. Йой, промахнувся, но сякоєм не чекав. Такий доста слабенький екшен цієї ночі. Щось, не спавняться тут кругом мене. Я думав, буде якось май-то-то. Пораз їх тут тільки що ступити нігде. Лише йому повів. Лише йому повів, що не спавняться. Що за мене нікого не було? Причуватися вже. Так. І сись паде. Добре. Моя стріла. Так, інтересно, кіть стріляв у якогось моба, а не попадав, а стріла забивається в землю, та я її пораз годин підняти. Знаєте за яку механіку?
Ну, там вже дораз сонце зайде. Щось слабо було пауків цього разу. Так, Сисі з мечом іде, бо меч із нього чи й не випаде. А ні, випав. Ого. Желізний меч. Круто. Круто, мені випав желізний меч. Правда, побитий. Разниці поміж ним та й моїм немного. Так, лодька. Йдемо, попробуємо бити ендермена, чи не попробуємо? Як всі гадаєте? Це піти раз змітати ресурси. А в мене почти нічого не є. Все, тут всі горять, уже рано. Інтересно, цей ендермен пропав. Десь пішов. Ясно. Ну, добрі, пішов та пішов. Не хочеться цим борувати. Як має дяку. Так, може зачати вже... Ні, бульок ще чекати і чекати. Треба то-то. Треба там того ученого учинити. На то-то треба катедру. Так, що в ній є? Це все на другий етаж іде. Так і все. Добре, поникаємо катедру. Де вона? Казательниця. Значить, мені треба книжний регал і плита. Регал у мене тут є. Регал у мене тут є. Плити у мене мали бути. Добре, значить, вимітуємо. Тут у нас лук, м'ясо, кістя, єдна нитка, повно пороха, тінтовий міщук і фарбами йде. Угу. Це нам теж не треба тут. Автоматичний компостер теж було б не піло собі вчинити, знаєте? Так, із цього всього нормально начинити собі кістяний порох. Бо автоматичний компостер, то мені треба мало 2 тивчирі вчинити, а тивчирів то много желіза. А в мене желіза лише 35. Мені буде маленько шкода. Добре, на що я сюди до Мак прийшов? Мені треба плити. Плити у мене суд. Значить, сяк. Добре. Йдемо. Йдемо давати професію челянникові. Узьмемо ще й шутер. Може нам тот зась продасть маленько того сього. Булюня більш не є, так? Ідіння туй. Булюня більш не є. Шкода. Так, желізним мечом я насправді не знав, це є смисл нимся до Мак бити. Може мені має вигодно з нього тот удливок учинити, розплавити його. Ні. Бо з нього був хоч якийсь хосен, бо желіза в ній так мало, раз мало. Так. Треба б ми ще 2 смарагди. В ідеалі. На то б мені треба ще буль. Булі в мене ще не дуже достигли. Драма. $10 буль, я за них ніч не куплю. О, там ще й гентеша можеш мати, можеш му продавати м'яса всякі. Усилові. Ну то треба їм тут ту професію принести раз. Ой, це ще все не подостигало, не посходило, не має бути. Та я ся тут тільки крутив, кілько їм треба днів, бо посходити. Треба ми буль набрати
Хоть на 2 смарагда. Бо не було. Вже в мене 64 є. Та мало би вже бити туди. Нормально, на 2 смарагди буде. Можемо йти. А, там уже й дині мож. Юй, точно. Добре, що все нагадав. Тому що мож дині продавати. То візьмемо таку й динь. Що з тим дали, правда, не знав. Казательниця нам відкриє бібліотекаря того. А тот бібліотекар буде годен нам продавати що? Книжки на забаяння. Книжки на забаяння то круто. Будемо гони вже хоснувати на конець 100 уровень. Уже в мене навіть є маленько того лазуріта, що він був під землею. А що ми на то хибит? Хибит ми на ковадло. На ковадло треба буде много желіза. Коротше, хоч так, хоч сяк, мені треба буде просто вертатися під землю, чинитися ще 15 тисяч чеканів, йти під землю. Йти в баню. Ну худоби ту й дай Боже. Це може було навіть загороду не чинити і ходити просто ту рубати сих. Так. Ну, потихеньку. Ні, ну на коняві дуже щуковнося ходить. Так. Раз сидимо фермерам. Добрий день. Так, то ви? Ай. Не буде на 3, ну добре. Все, левел ап. О, Мештерчук. Тепер у нього можеш купити ще й кекси, крім доньових кулачів. А бо він і так не має того, що мені треба. Моркви. А він моркву і так би не продавав, ні? Він би моркву і так не продавав. Треба мені кулачі? Не дуже мені треба, бо можу прокачати. Ні, дураз куплю. Ага, сьому треба то-то. Раз стріл. Не стріл, того вона купував. Сяк, добрі. 60. Супер. За 10 смарагдів кутивняся обстали. Що можеш купити? Відро з вагрів. Воно мені не дуже треба, або і се видав відро. А відро то желізо. Правда, я його не можу переплавити. Ковача би треба прокачувати. Ага, і хотів їм дати комусь професію цій казательниці. Можем туй комусь до хижі зарядити. Наприклад, туй. Та туй буде житися з бібліотеки. Або я не знав, кого туй жиє тепер. А ну, почекав. Почекав, прийде ніч. Буду видіти, куди йде до мій. Бо знав, де се катедру класти. А можу мати туйка цех такий виробничий у мене там вдома в Загруні. Туй за шором накладуємо станки. Покладуємо ту стріху таку маленьку, бо на них дощ не падав, та най собі роблять, ні? А то чи немає гірший план. Ну, раз дочекав вечора.
Раз дочекав вечора, поникав, куди буде йти спати. Я би хотів у ту хишку покласти. Усю хишку покласти. Або там жиє деякий фермер, то ясно мені буде не на хосен. Так. Галас. Ще один. Двоє фермерів. Немного у них тут людей, думак. А множити їх можеш лише морквою, айно? Більш нічим. Бульми не можеш? Не будуть це любити. Ні, навіть не пробував. А булів взяли. А я так не кажу, що і без професійних більше і не є. Як коли? Низько настрімує, Стас. Так, ідуть до мі. А ну, коту жиє. Все, порозбігалися до мі. А, тут то значить, що якось із професією. Ага. Так си гадав. Ну, тут же. Що, Сірку, ти би йшов гет? Ясно, тут фермер жиє. А ну, чекайте, я Мацура буду пускати. Що, Сірку, йшов без гет? Кажи. А ну, момент. Так, вертаємося потихеньку. З Мацуром щось недобрі, він не хоче йти геть. Шіпаться туй, гурі возором. Таги фурце просить на вулицю. А йти на вулицю не хоче. Так. Добрі. Значить, я їм буль наметав, а вонися множити не зачали. Чого? Варіант єден. Ож у них не є постелю, ож не є їм де нових жителів розкласти. Так? Гонно бути сікою, гонно. Варіант другий, вонися не множать від буль. Сікою теж гонно бути. Значить, як я можу провірити situation? Ага, тут і ковач робить. Тут у нього робоче місто. Як я то можу провірити? Я можу накласти пару постелів, намітати їм зась буль та поникати, чи будуть вони від того плодити, чи ні. Сяк? Сяк. Значить, да, як так і будемо робити. А казательницю тоді покладу туй. Буду никати, чи якось із неї получить професію, чи ні. А ми йдемо до мі. Ласку. Привет. Йой. Йдемо до мі, щеся сюди вернемо. Йой, який тут берег. Така склима, що?
Що? Який третій варіант? За що пишеш? У них от буль май грубше от. Гімбець росте. Такое тоже фунгує, ну. Так, веземеся, думці. Йой, а чого він так робить деколи? Не знаєте, чого він деколи так на ДБ стає? Я не знав, що то за меми з Ельцином. Та й Ельцин давно умер. Нащо він нам тут і не розумів? Так. Кінь, кажеш, не берує? Та берує, некий, спокійно собі йде. Так, дома сме. Йдемо никати, як нам ростуть бульки. Учинимо ще пару запас. Іо, я міг там постіль нараз покласти. Ну, не бай. Як нам тут ростуть бульки? Дуже слабо. Що чекав? А що чекав, Мігалю? Вчора у тебя кінь умер водовий, ну капець. А туди можеш з конем іти? Я і не знав за сікое. І не знав, і можеш туди з конем іти. Так, ту я чий цей желізний меч лишимо, собі раз учинимо ще один кам'яний. Такий би у нас був із собою. 10 смарагдів у ній є. Кремінь теж відкладемо туди. 10 смарагдів раз беремо. О, стил у нього вже почти не є. Пригодять місця. Значить, по стилі. Треба по стилі чинити. Сяк. Сісі сюди. Сіся може се пригодити. Далі, вовна. Білої немає много. Так. І ось які білі по стилі собі можемо чинити. Ну, 6 постелей, а чи раз доста буде. А от ні, якраз ще на одну. Якраз іще на одну. Добре. Буду видіти, там можеш десь понакладувати. Раз у тих хижах, які в них вже суд. А далі будемо видіти, покладемо їм може ще пару хижачок. Буль там мало, раз ніщо і думати за то. Диня теж щось не росте. О, хотів їм ще гентиша їм там учинити. Значить, то мені треба треба мені шпор. Ну. А треба мені ще кимаки. Де ото було? Нася буділку кличе. Ну сяк, просто шпор та й кимаки, та й все. Сяк, ну та веземеся. Я булі видавав. Видавав гет. Якраз їм думав, дораз попробую ці вонися булями множать, ну. І туйня не є. Треба ми ще йти хоч мало буль назбирати. Покладуємо по стилі. Та будуть, може, булі. Так, що там пишеш? Я таку шахту знайшов, що твої санкції мені не страшні. Пак, то добре ж знайшовись?
Так. А ну, котрі достигли сісі. Добре, аж знайшов ось, воно так усяде, знаєш, у Майнкрафту фунгує. Що кіть коплеш, кіть глядаш, та пак найдеш десь. Йой. Отровний крумпель. Ски не люблю. Ски гет мечу. Фу. Вони ся навіть у компостері не перечинюють. Так, знайшовсь 4 алмази, та й стак желіза, та й 3 золота за 15 минут. Ну, та парада, парада. Видко ж, файна баня. Так, а ми йдемо далі людям. Іха! Співанка є така інна. Якраз просто під такий пейзаж, а під такий тип транспорта, можна казати. Так, що пишеш? Я ж би був там хоч час, то було б у мене 10% бережникових запасів. Ну, то, чуюче, знати ніко не може. Бо ми не знаємо, які у то бережникові запаси. Він на той бережник, ось він то береже. Так. Ану. Так, а не є школаша? Ніко се не взяв професію, видите? Ха, інтересно, інтересно. Даже сисю зелений в сорочці ленгар не бере професію. Може за те, що він бездомний? Так, ідемо, покладемо пару постелів. Наприклад, ту від Ковачові. Так, тут гонно спати 3 людей теоретично. Сяк, та й 1 туй. Ні. До мене йдемо другі хишки. Тут лише є на постіль. Тут слобідно гонне бити 2. І ніко нікому не мішать. Ладася відкривати спокійно 2 постелі. Добрий день. Далі. Всі в хишці. Руно така сама планіровка. Та тут його набити, тут видав даже майфайно. Сяк. Ай, ну би мали там міста ходити собі. Далі. Всі в хишці. Тут вже був, ні? Ні, тут ще не був, тут не є місто. Всі в хишці не дуже є міста, або можеш зробити перепланіровку. Оцяк, а тут покласти постіль. Ще одну оцяк. Добре. То вже ся висплю туди і я, кітім прийшов. Так. Ну, файно. Ще в мене суд пустили, ще є на. Давай ще тут і дальні хишки, там їм не було. А як дальні, ті, що на березі. Так, ясно, тут столи собі наклали, тут не буде міста. І тут так само. Де б ще інну постіль припер? Тут так знав робоче місто, тут ся не жиє. Хіба і у Ковача ся не жило, або. Так. Хіба сюди ще інну покладемо, бо то вже буде нефайно мало.
Хоч можемо. То видав, так і буде. Все, тут буде послідня постіль. Тоді маємо метати буліпак. Никати це будуть це братати. А, як можу так повісти. Ну. Де всі втікають? Ковач на роботу йде? Щось ти довго йдеш на роботу, чоловіч. А, хотів їм класти таку і буділку. Все, тут най у них буде робочий цех. Даже їм дам свого угля. Найбули ж робили. Ленгарика. Ну що? О, і це вже фермер Мештерчук. Куплю ще один смарагд. А буліти продавати раз не буду, чоловіче. У мене є до вас діло. Я хочу, аби стися цілювали. Бери. Ти бери. Ну, будетеся цілювати? Ціонися бульми не множать. Тобто треба було загуглувати перед тим, як це зачинити. Ну, я їм постіль наклав, значить мали бися мати добрі. Ні? Добре, всі щось дуже зайняті. Ми знайдемо других. Ти хоч, булю? Хоч. Ти хоч, булю? Іди тут, поцімбруйся з тим. Ні? Ясно. Коротше, так мені сьогодні воно бульми не фунгує. Ай, господочку. Йой, у мене щит почти поламаний. А, ну пак ясно. Ну? Береш? Никите, як робить. Робиш? Я за тобою сліжу. Роби. Ходім поникати на ковача. Робиш? Добрий день. Айно, уповів, що робить. На, бери буль. Так, обстався єден, якому я ще не давав булі. Єден кось обстав без роботи. Сесі не хоче брати. Так вазира ж ковдош, та, ну. Господи. Ну, сюди пий. Ага. О. Добрі. То що, на 3 години сходимося тут? Ну, будетеся любити? О! Фунгує! Вони... Здоров! Здоров, матю, фунгує, вони ся люблять! Їх можеш множити бульми, значить. Все, маленький цинчук, такий файний. Ура! Вони ся множать тим, то ставило пустилі накласти. Все, значить проблема була в постилях, значить булі фунгут. Парада. Не треба мені вашу морку, майтеся. Туй, буляники. У мене версія 1, цятка 19, цятка 2. Все, значить вони ся будуть любити далі. Єден маленький вже пішов никити. Пішов скакати на постели. Ні? Никите, тут є. Геть.
Тут нікого не є. Тут пішов. Тут буде скакати на постелі. Йдете. Хочете видіти? Дикати. Скач. То ти жиєш. Все. Нікого ти дітвака. Майся. Їм скакати на постелі, закид ніхто не видить. Здоров? Ніщо мити дати, я всі булі вже вимітав. Убися ти маленький появив на світ. Ха! Никите, який шиковняк. Я знав, що ти йдеш скакати на постелі. Упав у компостер. Він годин під цим деревом пробіче, він такий піціцький. Спрятався від мене? Я тебе сяду найду. Я тебе найду. Рости, діставай професію, будеш у нього бібліотекарем. Авать гентишем. Буде видко. Ну, на 3 години маються зайти всі в центрові. Та теоретично мали бися ще наплодити. Що в мене нового? М'ясо на горчиці. Убись розумів. Всьому каналові один рочок. Був позавчора. Низько в нас гиби сяточний стрім. Такое. Маленько сяточне. Цілий мій праздник витковня на голові. Що в нього нового? Та ніч такого. Достроїлись ми на серверові штреку. Та зайшов маленько у свій маленький світ локальний. Указати, що в нього тут є теж. Тут у нього некий такий інтересний селянин у зеленій сорочці. Я такого ще ніде не бачив. Це у перший раз у мене таке. Я вижу в Майнкрафтові селянина у зеленій сорочці. Вау! Вони тут всі такі були стандартні, у барнастих, а він єден у зеленій. Ну він і не хоче діставати професію ніяку. Роботу не хоче мати. Не знаю чого. Так, уже 3 години сходитеся? Ну, любіться. Я їм тую село понаприносив постелі, наклав їм постелі, бо мали де спати, бо мали де робити. Наметав їм булі. Та гадався, що вони мав тими булями зачати множити. Можу їм пак фонтан учинити, бо їм не було так лунно в селові. Ну? Чого вони не хочуть дружити? Я їм тільки буль видавав. Це то треба ще? Йой. Треба їм очищену ферму покласти та насадити їм бультуй. Та міг їм бавити Skyrim, но Skyrim не натільки інтересний в плані... Не знаю, мені в Майнкрафтові в рази має інтересно гі в Skyrimові. Май мало тепер. В Skyrimові я вже все попитав, що там було. Skyrim я попроходив мільйон раз, по всякому. Ото хіба собі придумати якусь нову тему, з якоюсь нову тему бавити, якийсь там, не знаю, бавити Skyrim, там, не знаю, не ходячи, не підскакуючи, от щось таке, знаєш. Всіся не хочуть множити. Ой, що з вами робити? Гінде один маленький підслик бігати, та й готово. Та вже добре, вже хоч один. Мачкопець не буде смутний, кіть мачкопець зато не буде знати. Так, а десь я стратив мій коник. Де я ласко? Десь тут був. Так. Де є мій кінь? Де є мій коник? Не вижу го. Це не добрі. Так, я на ньому прийшов сюди. Я готуй лишав. Він десь тут має бути. Він не міг далеко піти.
Ну, кампець. Загубився кінь. Ой, хмари вам зелені. Бачкопес буде смутний аж до слідуючого стріма. Бо з Керім теж можемо забавити. Йому вже 11 ручків. Або треба си знайти коня. Де є мій кінь? То б хотів знати. Ну, це фінал. Пак де міг утікнути? Він не міг далеко піти. Я той фурт був біля нього. Може десь упав у яму сюди. Епінсі сюди упасти не міг. Ой, Марішкому зелену. Міг сюди впасти. Кампець, обставимося без коня. Так. Ну як сяк? Де його глядати? Він десь тут мав бути. Так, треба вилізти догорі. Порянна челядь украла. Поки бо тут нікого не є. Я не на серверові бавлю, я сам бавлю у тому, у самобавці. Виліземо вгорі, може його буде видко. Сість на нього похоже є, бо на моєму сідло. Не лиш сідало, а й бо ще й то-то. Ой. Немає ліпший день обстатися без коня, я вам повім. Яке де мачка ся вицобарила. Ну тут конів приповно, айбо в мене вже був мій із сідлом. Не від кого. Тує, господичку. Фух, все. Знайшовся. Він просто став з другого боку від цього. Ну, це фінал. Бо я його перше туй глядав, то його не було. Я перше туй никав. Все, йдемо до мі. Головне, дізналися, що я можу бульми множити людей. Все, порядок, значить, другий раз прийду з цілим урожаєм. Селяни такі, ну. Порядні люди. Так, все, везуся до мі та буду віддав на низьке потихи сохранятися, бо я вже більше 3 годин з вами говорю. 3 години приказування, то много, знаєте, то много. Даже на сякое сято. Май перший стрім май перший стрім із Майнкрафту мачиня даже більше часу забрав. Або не буду притворятися, що то було легко. Так. На другий раз туйка буду класти башню якусь. Бо і було далеко видко. Буде мені такий орієнтір. Так. Ну, все, прийшли сме, дома сме. Так, треба се буде ще придумати професії людям. Можемо теж станок такий покласти буде. Так, смарагд раз лишимо. Ну, то і все. Тут, в принципі, із цим все понятно. Треба ми буде накопати, може, діамантів. Найти хоч єден, бо раз їм не знайшов ніч. Вони там десь глибоко. Поникай телеграм скинув про розмноження селян. Добре, дякую, поникав. Пак май зараз. На низьке будуся вже видав сохраняти. Який такий жіван.
На низьке будемо ся потихеньку сохраняти. Всім красно дякую, ко прийшов на сяточний стрім. І дуже шкода, аж то буде сяк недовго. Ну, як недовго, 3,5 години. Та і все повторно йдете на ютубові. З вами ще зведемо дуже скоро. Майтеся, держіться, будьте здорові. Йой! Як ми наскочило.